На телеканалі НДК інформаційний підсумок п'ятниці, 3 березня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас, далі коротко про головне. Івано-Франківський госпіталь ветеранів війни сьогодні на стадії розвитку. Поки коломийські медики освоюються у кабінетах нової поліклініки, у Коломийській ратуші вже знають, що буде у стінах старої. Мовчазні свідки минулого, книгу під такою назвою презентував Василь Нагірний. Про це та інше детальніше у випуску. Ремонт приміщень та укомплектування – найнеобхідніше. Комунальне підприємство «Івано-Франківський госпіталь ветеранів війни» сьогодні на стадії розвитку. Це єдиний заклад такого типу на теренах нашої області. Тут мають проходити психологічну та фізичну реабілітацію ті, хто знає, що таке війна. Пацієнти вже є, щоправда, умов усіх поки немає. Тому адміністрація докладає максимум зусиль, щоб врешті госпіталь запрацював на повну силу. У госпіталі гості бувають часто. Тепер сюди приїхали представники усіх районів Івано-Франківської області, а також голова обласної ради Олександр Сич. Вони – члени консультативної ради. В Коломиї мали на меті ознайомитися з умовами, які зараз має ця медична установа, дізнатися, що тут ще потрібно і взагалі який план розвитку пропонує адміністрація. Займаємося тим, аби цей госпіталь набрав, який ми створили. Рішення обласної ради, військовий госпіталь набрав нормального вигляду і нормального змісту. І хотіли б, аби сьогодні всі голови районних рад і міст обласного значення знали, яка ситуація. Окрім того, завжди актуальне питання для нас – це є питання конкурсу, обласного конкурсу і реалізації проєктів в рамках цього конкурсу. І ми поговоримо про стан заключення угод на виконання тих проєктів, які виграли в попередньому році, але будуть реалізовуватися у цьому році. Госпіталь ветеранів війни – єдиний заклад такого типу у Івано-Франківській області. Він базується в приміщенні колишньої залізничної лікарні, яку збудували ще у 1946 році. Тут було 100 ліжок, де лікувалися залізничники. Ситуація змінилася, коли виникла нагальна потреба допомагати військовим. У 2015 році на початку пройшло реформування залізничної медицини. І цей заклад був визнаний той, що попав в реформування і закриття. Маючи дуже багато потреб по ветеранах, маючи бачення обласної ради, маючи такого голову, який є патріотом України, є щирим українцем, ми прийшли до спільного рішення і всі депутати одноголосно практично прийняли рішення створення госпіталя ветеранів війни. Госпіталь ветеранів війни запрацював як заклад 7.07.16, тобто ще немає року. Основна була ідея, також на сесії ми винесли це питання, щоб цей доступ до цього закладу мали, крім ветеранів війни, інше населення, але це вже буде на якихось частково-комерційних засадах. І все. Харчування в закладі, згідно закону України 16-му році, проводиться 55 гривень для ветерана, це має харчуватися, 65 гривень витрачається на медикаментозне забезпечення. Це мало, але тому ми залучаємо часто спонсорські організації, вони допомагають ліками, передають, і ми можемо надати і 10-й гірсько-штурмовій бригаді, і іншим ветеранам потребуючи їхнім сім'ям. Володимир Федоришин запропонував перспективний план розвитку госпіталю до 2020 року. Основна мета, каже головний лікар, зробити з цього закладу один із кращих в Україні. Потужну реабілітаційну базу, що якраз на часі, але сьогодні тут ще багато роботи. Планів теж. Ззаді мене це стаціонарне відділення, це і поліклінічне відділення, яке було здано у 91-му році. Завдяки залізниці це приміщення відремонтовано було у 14-му році. Утеплений фасад, поміняні вікна, накрита криша. Це є харчоблок, де планується в перспективному плані розвитку надбудова двох поверхів, де перенесення сучасного неврологічного відділення, де є можливість заїзду інвалідів на візках і також спінальних хворих. Тому що створити зараз відділення у старих приміщеннях дуже важко таке, тому що вимоги заїзду, дверних прийомів і санвузлів трошки інакші. Також ми маємо тут напівпідвальне приміщення в цьому, воно не задіяне. При обговоренні неодноразово цієї стратегії ми передбачаємо в ньому водолікування. Тобто госпіталь – це є багатофункціональний медичний заклад, його функція і лікувати хворих, і реабілітувати. Володимир Федоришин провів екскурсію з закладом, показав приміщення з ремонтом і ті, які його ще потребують. Потім гості продовжили спілкування в актовій залі. Говорили не лише про перспективи, а й проблемні питання. До слова, лікуватися у госпіталі зможуть не лише ветерани війни, а й цивільні особи. Велике книгосховище. Поки коломийські медики освоюються у кабінетах нової поліклініки, у Коломийській ратуші уже знають, що буде у стінах старої, що на вулиці Шухевича. Кам'яниця у центрі міста довго пусткою не стоятиме. Уже скоро саме там об'єднають усі бібліотеки міста.
Краєзнавець Василь Нагірний розповідає, вулиця, яку ми звикли називати іменем Шухевича, колись була шпитальною, тому що там розміщувався медичний заклад. Донедавна і для нас це була міська поліклініка. Там, власне, і був шпиталь, який належав польській громаді. Праворуч, власне, і був шпиталь для представників юдейської громади. А ліворуч на фронтоні, на атику, викарбувані цифри 1913 рік. В тому будинку розміщувалося юдейський будинок, пансіонат для людей, обмежених з фізичними вадами, людей старшого і похилого віку. Отже, це був такий сектор людей, які потребували певної опіки від юдейської громади, можливо, частково від муніципалітету і частково від державних якихось структур. Після того, як медики переїхали до нового приміщення, що на Мазепи, міські керманичі запланували, що у Коломиї у стінах колишньої поліклініки буде одна велика бібліотека. Та перш ніж книги переїжджатимуть, приміщення відремонтують. В бюджеті вже передбачено 1,5 мільйона гривень на ремонт цього приміщення. Ідею маємо, та якби підтримку всього депутатського корпусу, зробити одну велику сучасну бібліотеку. Ідею керівництва підтримує і краєзнавець Василь Нагірний. Головне те, що цей будинок в надійних руках, головне те, щоб він щоб ним опікувалися відповідно, щоб він мав прихильників, шанувальників, читачів, щоб він був в належному стані, щоб наступне покоління теж хотіло туди заходити, як ми колись малими любили бібліотеки, щоб це не була тільки фікція якась. Міський голова Ігор Слюзар каже, маленькі приміщення бібліотек не стоятимуть пусткою. Будуть, напевно, реалізовані за аукціони, якщо потреби не буде для використання. Ігор Слюзар каже, такі зміни дозволять виконати давню обіцянку і задовільнити прохання художників Коломиї. На бульварі Лесі Українки та велика бібліотека «Перша доросла», там буде виставковий зал. Краєзнавець Василь Нагірний каже, історія цього приміщення теж дуже цікава та драматична. Це початок 20-го століття, це Австрія. На фронтоні можемо прочитати монограму з латинських літер СМ. Його власником був Самуель Мармурош, людина, яка була монополістом з продажу риби на ринки міста, напевно, і краю. Цей чоловік був одним із найбагатших людей, мав з огляду на архітектуру цього будинку, можемо судити з його естетичних смаків. Стиль античний, колонади, римські портики – це все вказує на те, що ця людина була доволі таких передових поглядів. Історик відверто втішений, що тепер тут будуть картинні зали. Воно має форми античні, де плекалися музи. І відповідно, що надзвичайно цікаво би було бачити в такому будинку зали, які б віддані були під кращі малярські, мистецькі роботи наших митців коломиян. Це не всі зміни щодо приміщень нашого міста, адже до нових стін поліклініки, що на Мазепи, переїхали також медики жіночої консультації та поліклініки, що на Шевченка, 38. У міській раді кажуть, тут тепер будуть лікарі первинної ланки міста та району. Народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко закликав звільняти чиновників, які блокують процес децентралізації та добровільного об'єднання громад. Депутат зауважив, що за 2 роки, відколи прийняли закон про децентралізацію, уже 400 громад устигли об'єднатися. Водночас є чиновники, які трактують цей закон по-своєму і тим самим чинять перепони громадам. Добровольцям. Мова йде наразі про Київщину, заявив Юрій Дерев'янко. Далі – пряма мова парламентаря із Прикарпаття. 2 роки назад був прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І сьогодні близько 400 громад вже встигли об'єднатися. Я щиро вітаю всіх тих, хто спромігся об'єднатися, хто пройшов цей важкий шлях. І сьогодні робить все для того, щоб громада мала можливість розвиватися, щоб громада могла бути сильнішою і кращою. Ми з батьма головами об'єднаних громад, а також із представниками громад отримали минулого року багато перемог перед чиновниками, які блокували цей процес, які намагалися натравлювати правоохоронні органи і всі інші, робили деструктивні дії, щоб цього не відбулося.
Але хочу вам сказати, що ця страшна боротьба триває далі, тому що є різні області України, які сьогодні говорять про те, що вони підтримують політику реформи децентралізації, підтримують політику президента, яких призначив голів обласних державних адміністрацій на посади, а насправді нічого не роблять. В даному випадку мова йде про Київську обласну державну адміністрацію, яка намагається робити все, щоб бути лідером в останньому списку із всіх областей України щодо об'єднаних територіальних громад. До мене звернулися громади практично з усіх районів Київської області, які хочуть об'єднатися, але Київська обласна державна адміністрація сумлінно і свідомо блокує цей процес. Чиновники трактують по-своєму закон, вони вважають, що всі повинні приєднатися до величезних міст, ті, які мають мінімум 200-250 тисяч мешканців, і тим самим повністю розчинити ці громади в агломерації. Ви знаєте, це неприпустимо, коли чиновники з одного боку віддають честь пану Гройсману, пану президенту, виконуючи їхні реформи, а з іншого боку тримають всі громади на гальмі, роблячи все для того, щоб, мабуть, досягати своїх корупційних і інших приватних інтересів. Зокрема, стосовно землі, зокрема, стосовно переведення сільськогосподарських земель у землі, будівництва і все інше. Я вимагаю звільняти таких чиновників, звільняти всіх, хто готують їм такі матеріали, а тим громадам, яких блокують, звертатися до нас, до народних депутатів, і ми будемо разом перемагати і давати можливість таким громадам об'єднуватися. Мовчазні свідки минулого, книгу під такою назвою презентував Василь Нагірний. Це вже 23-й випуск із серії «Коломийська бібліотека». Зустріч відбулася в актовій залі педагогічного коледжу. Книга «Мовчазні свідки минулого» є продовженням праці «Коломийський історичний календар». Автор, відомий краєзнавець, телеведучий Василь Нагірний, пропонує читачам торкнутися історичних пластів нашого минулого. Відкриває забуті і нові імена відомих краян. Спочатку автор збирав матеріал для себе, працюючи науковим секретарем Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. А пізніше вирішив, що матеріал може бути корисним для тих, хто цікавиться історією рідного міста, розповідає Василь Нагірний. Сталося так, що ця книжка вийшла за межі моїх власних досліджень і стала надбанням більш широкої аудиторії. Чим я, власне, як би сказати, пишаюся, не пишаюся, але, власне, є доробок зроблений. Він з-під вузького мого оточення, з-під шухляди, з-під сукна, вже пішов десь в люди, десь в народ. У своїй праці автор описав близько 180 історичних пам'ятників, меморіалів, пам'ятних дошок, скульптур Коломиї. Книгу надрукували за кошти з міського бюджету, тиражем в 1000 примірників. Видавник Валерій Ковтун, засновник серії «Коломийська бібліотека», протягом тривалого часу співпрацює з краєзнавцем. Він вважає, що дану історичну працю варто прочитати кожному, адже на її сторінках можна дізнатись багато цікавого про наше місто. Ми закликаємо всіх придбати, вивчати, знайомитися з історією нашого міста через пам'ятки культури, через історичні пам'ятки, які є в нашому місті. Василь Нагірний – відомий журналіст, письменник, телеведучий. Він доклав багато зусиль, старань до пропаганди історичних і культурних надбань нашого міста. Галина Волощук – літературний редактор «Мовчазних свідків минулого». Вона перша, хто познайомилася з книгою. Дуже приємно, коли читаєш твір чи читаєш книгу і бачиш, проглядаєш стиль письменника чи стиль, власне, краєзнавця. Тут проглядається стиль Нагірного. Він пише у публіцистичному і художньому стилі, тобто цей стиль неможливо сплутати з іншим. Книга надзвичайно цікава як для звичайного читача, реципієнта, який буде сприймати книгу, так і для науковця, адже для себе можна почерпнути дуже багато для наукової праці. Презентацію книги відвідали представники влади, відомі діячі нашого краю, студенти та всі охочі. Вони мали змогу поспілкуватися з автором та придбати видання за спеціальною ціною. Василя Нагірного ще довго не відпускали його шанувальники. Вони ставили запитання та брали автографи. 300 книг для бібліотек району. Коломийська районна рада подарувала історичну та дитячу книги. Двоє авторів – історик та краєзнавець Степан Андрійшин і дитяча письменниця Галина Бритвак – презентували свої літературні роботи усім працівникам книгозбірень з усієї Коломийщини. Відбулася зустріч у центральній районній бібліотеці.
Галина Бритвак пише для дітей. Одну з найвідоміших її книг «Пригоди песика-пекінесика» сьогодні на позакласному читанні вивчають коломийські школярі. Нове видання «Дивовижні подорожі ляльки Аврори» теж отримало не один позитивний відгук найменших читачів, ділиться авторка. У наш час з дітьми проблема одна – інтернет. Мало читають. І тому, для того, щоб дітям було цікаво, я про ляльку написала книжечку. Лялька сучасна, така, як наші діти. І історії насичені, повчальні, світлі. Лялька – це промінчик сонця, розумієте? Вона стає промінчиком, коли бачить небезпеку. А з друзями вона щира. А щоб книгу було цікаво читати та досліджувати, ілюстрували її самі дітки. Ілюстрували книжку учні першої школи. Надзвичайні малюнки. Інше видання – історична праця краєзнавця почесного громадянина Коломиї Степана Андріїшина. Сліди минулих окупацій – це дослідження про більш як 600 років окупаційних режимів на Галичині, розповідає автор. Офіційна презентація видання вже відбулася. Тепер розповідає про свою працю районним бібліотекарям. У моєму житті я мав глибоке спілкування з кількома селами, і тому районні бібліотекарі для мене є близькі люди. Бібліотекарі – це взагалі така категорія людей. От. Обидві книги вийшли за фінансового сприяння Коломийської районної ради. Час. Такої новітніх технологій, ти скажеш, що книжка там і щось інше, театр відійде, а це зовсім не так. Коломийська районна рада завжди опікалася бібліотеками району, ми завжди дбали про поповнення книжкового фонду і в тому році мали нагоду прилучитися, профінансувати видання цих двох, я вважаю, цікавих, прекрасних книжок. Ми це зробили, я не вважаю, що це якийсь подвиг, це те, що ми повинні завжди робити, це така доля, такий обов'язок влади. Тепер вирішили, книги повинні бути у бібліотеці кожного села. Тому організували урочисту презентацію видань у центральній районній бібліотеці. На зустріч запросили працівників книгозбірень усього району. За багато років, напевно, це вперше така акція, що районна рада закупила для всіх бібліотек району книжки. Це історична книжка Степана Андріїшина про окупації на Коломиї. Вона є цінна, цікава, написана живовою, жвавою мовою. Вона буде цікава для читачів будь-якої категорії, як молодих, юних, так і зовсім зрілих. А книжка дитяча Галини Бритвак, ми вже знаємо її за попередніми двома книжками. Вона щира і головна думка цієї пісні – цієї книжки – це любов. Любов до світу, любов до людей. Поєднати презентацію двох книг – дитячої та історичної – вирішили не випадково. Адже це два жанри літератури, які, на жаль, втрачають популярність. Тому саме через бібліотеки та їхніх працівників, кажуть ідейники акції, вони повинні відновити лідерські позиції серед читачів. У Запоріжжі відбулися заключні зустрічі третього туру регулярного чемпіонату України з флорболу «Вища ліга» серед чоловіків та жінок. Удало на змаганнях виступили спортсмени єдиного в Коломиї флорбольного клубу «Надія». Більше знає Володимир Тарантюк. Першими путівки до плей-офф змагання розігрували жіночі колективи. Коломийська флорбольна команда «Надія» на цьому етапі з 4 матчів туру здобула 2 перемоги та двічі поступилася. У підсумку представниці нашого міста закінчили регулярний чемпіонат на 2-й сходинці, маючи у своєму активі 29 балів. У плей-офф жіночого чемпіонату Коломийська ХФЛК «Надія» на стадії півфіналу зустрінеться з командою «Скала» міста Мелітополь. Натомість чоловіча команда «Надія» турнірних завдань у третьому турі не вирішувала. Своє місце у фінальній частині чемпіонату плей-офф коломияни забронювали ще після попереднього туру. У Запоріжжі наші флорболісти програли чинному чемпіону країни команді «Скала» з міста Мелітополь та лідеру турнірної таблиці львівському «Лембергу». Також наші можуть похвалитися двома звитягами. ХФЛК «Надія» виборов вольову перемогу над столичним КФК 6-5. Ще в цьому турі мав відбутися матч проти аутсайдера чемпіонату ФЛК «Тернопіль», але ця команда не приїхала, тому коломияни отримали технічну перемогу. Кращими гравцями у складі коломиян визнано капітана Піщалюка Едуарда, нападника Панасюка Романа та Репало Артема. Отже, чоловіча команда ХФЛК «Надія» виходить з третьої сходинки у плей-офф, де на стадії півфіналу зіграє з Мелітопольською «Скалою». Матчі плей-офф відбудуться 28-30 квітня у місті Львів.
На Коломийщині відбулася районна спартакіада серед сільських, селищних рад та ОТГ. Організатор – фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Спортивний захід проходив у Коршеві на базі професійно-технічного училища. Спортсмени грали у шахи, шашки, настільний теніс, змагалися у гірьовому спорті, передували змаганням урочистості, де учасників зустрічі вітали представники влади. Як все відбувалося, детальніше розкаже Галина Досин. Коломийська районна організація спортивного товариства «Колос» проводить спартакіаду серед сільських та селищних рад, а також об'єднаних територіальних громад. Спартакіада проводиться із наступних видів спорту. Гірьовий спорт, шахи, шашки, настільний теніс, а також дівчата-волейболістки будуть брати участь у відкритій першості Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи з волейболу. Розвиток спорту і взагалі фізичне виховання дає можливість зміцнювати, популяризувати, в першу чергу популяризувати здоровий спосіб життя, а це дає в свою чергу отримати нам здорову націю. А здорова нація – це ті молоді люди, які в більшості ми присутні сьогодні тут у нас, які будуть будувати і будують нашу державу. Тому щиро хочу побажати вам перемог, здоров'я вам всім. Від Коломийської районної ради, від депутатського корпусу щирі вітання всім на сьогоднішньому святі. Прекрасне дійство, закінчується зима і дякуємо нашому районному товариству «Колос», який проводить цю прекрасну спартакіаду. Знаєте, я завжди повторюю такі речі. Освіта творить майбутнє, а фізична культура, спорт кує здорове тіло. Це якраз те, що нам сьогодні дуже потрібно для держави. Мені, як людині, яка десь все життя була в спорті, та й тепер я маю відношення, особливо приємно бути на таких заходах, особливо приємно бачити тут представників і об'єднаних територіальних громад. Це все-таки говорить про те, що спорт, він об'єднує, і ми не ділимося. Сьогодні є таке дуже модне слово – тренд. Це мода. Мода бути здоровим. І це перед нами ті люди, котрі прагнуть бути здоровими. Я вам бажаю залишатися в тренді. А ще бажаю перемогти. Тим, хто не переможе, не мати великого суму, тому що ви сьогодні будете мати змогу між собою поспілкуватися, десь дістати гарних емоцій. І бажаю вам гарних і успішних змагань. Перед змаганнями Оксана Іваночко, директор Коршівського аграрного ліцею, проанонсувала навчальний заклад та запропонувала хлопцям і дівчатам поповнити ряди їхнього студентства. А у підсумку спартакіади серед сільських та селищних рад переможцями стали – перше місце – Коршів, друге – Гвіздець, третє – Воскресінці. Серед об'єднаних територіальних громад перемогла Печеніжинська ОТГ. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.